Прокуратура Криму при ГПУ порушила кримінальні справи за фактами смерті 82-річної активістки кримсько-татарського руху Віджіє Кашка та проведення незаконних обшуків у представників громади кримських татар на півострові. І нагадаю, все сталося напередодні. Російські спецслужби звинуватили кількох кримських татар в нібито вимаганні грошей у громадянина Туреччини та вдерлися до інших помешкань. Саме в будинку Віджіє Кашка проходили наймасштабніші обшуки. Жінку хотіли заарештувати, проте їй стало зле. Викликали швидку, але дорогою до лікарні вона померла. Щонайменше 5 кримських татар російські силовики затримали. Росія, як держава-окупант, має дотриматись прав людини відповідно до міжнародного права. І, звичайно, ми вимагаємо від Росії припинити знищення корінного народу Криму. Саме від рук російського окупанта загинула 82-річна Віджіє Кашка, ветеран кримсько-татарського руху. Це наша інформація, перша смерть від репресій саме за останній час.